Ось, друзі, хочу показати приклад високої майстерності української розвідки, і, напевно, в саму першу чергу аеророзвідки, і української артилерії, їхню злагодженість. Подивіться, виявлено і в одному місці, очевидно, це було місце для заряджання, знищено цілий, напевно, дивізіон російських РСЗО «Град», он їх скільки. Самі «Гради», машини з БК, все отак от одним махом накрили і знищили. Красунчики, вірте в ЗСУ.